«The in the United States». Що привіз український президент зі Штатів? Це підтримує наших воїнів та увесь наш народ. Як ми опинилися в центрі американського політичного шторму? В мене також добрі відносини з Путіним. Сподіваюся, у нас із вами відносини кращі. Що змусило Трампа передумати і піти на зустріч? Пояснення від представника республіканської партії ексклюзивно. Він немножко отрізвів від того, що він наговорив. Про що домовилися із Байденом? Я б сказав так, що візит був корисним. Ми проаналізували ключові події американського турне і просто зараз розкажемо деталі. 26 вересня. Кортеж Зеленського під'їжджає до Білого Дому. Вже традиційно президенти України та США, сидячи поруч перед пресою, окреслюють тему подальшої розмови. Пане президенте, з поверненням до Білого Дому, з поверненням до овального кабінету. Ви поділилися попереднім поглядом свого плану перемоги у цій війні. І це саме те, що ми збираємося обговорити. Цей візит Володимира Зеленського з самого початку називали вирішальним, адже від нього було надзвичайно багато очікувань. Серед ключових питань – представлення плану перемоги, дозвіл на використання західної далекобійної зброї, оборонний пакет, санкції проти Росії і конфіскація активів агресора. Зеленський прилетів у Штати у розпал передвиборчої кампанії, тому одним із ключових завдань було зберегти баланс підтримки обох кандидатів. Але внутрішньополітичне торнадо республіканців все ж зачепило українського президента. Але про все по черзі. Нью-Йорк, Трамп Тауер, 9:45 ранку. Дональд Трамп та Володимир Зеленський виходять до преси і обмінюються кількома реченнями. Трамп називає президента України людиною, що пройшла через багато випробувань, а Зеленський заявляє, що у них з Дональдом спільна думка, що війну потрібно зупинити і що Путін не може перемогти. Далі відбувається діалог, який облетів усі світові медіа. У нас хороші відносини, і в мене також добрі відносини з Путіним. Сподіваюся, у нас із вами відносини кращі. Але знаєте, для танго потрібні двоє. Пізніше вони проводять спільний брифінг для телеканалу Fox News, в ході якого Трамп навіть погоджується приїхати в Україну. Це при тому, що за день до цього зустріч Зеленського Трампом вважалась неможливою. Зеленський говорить про справедливий мир, а Трамп про справедливу угоду для всіх. Нам потрібен справедливий мир. Це дуже важливо. Я багато чого навчився, але я не змінився в тому, що ми хочемо бачити справедливу угоду. Те, як люб'язно кандидат у президенти США поводить себе поруч із Зеленським, дуже резонує з тим, що він говорив весь попередній тиждень. Мовляв, якщо він виграє вибори, то США вийдуть з російсько-української війни, що нашої держави більше немає як такої, адже майже її все знищено, але ключовою стала фраза про перемовини з Путіним. Будь-яка угода, навіть найгірша угода, була б кращою за те, що ми маємо зараз. Якби вони уклали погану угоду, це було б набагато краще. Во-первых, був такий імпульсивний всплеск в емоціях Трампа, коли він говорив об Україні такі жуткі речі, і не свойственний Трампу, він ніколи такої мог не говорити. І от вдруг от це, нас всіх, звісно, це задело. Безумовно, Трамп і раніше робив заяви не надто приємні для українців. Але цього разу тут була не просто конкретна внутрішньополітична мета, але й образа. Перший день візиту Зеленського президент відвідує завод з виробництва вкрай необхідних Україні 155-міліметрових боєприпасів у Пенсильванії і спілкується з робітниками. 400 людей врятували мільйони українців. Дякую за результат вашої роботи. Вже наступного дня конгресмени-республіканці вимагають розслідування обставин візиту Зеленського. Мовляв, він міг бути спрямований на підтримку Камали Гарріс перед виборами. Зокрема, вони запитують, чи був Зеленський доставлений до Пенсильванії на військовому літаку США, і чи перебував він під захистом секретної служби, і чому президента України супроводжували лише демократи. Зеленський повторив кілька разів після своєї зустрічі. Це була нагода зустрітися не з демократами. Він демократів ніколи не згадував. Він згадував робітників. А що
в таких випадках дуже часто, якщо не завжди, губернатор штату зустрічається з лідером, а в цьому випадку він є демократом, ну то вибачте. Але у липні Зеленський відвідав штат Юта, де серед іншого зустрічався з республіканцями. І тоді це не викликало жодних підозр у втручанні у вибори. На цьому наголосили навіть у Білому домі. Інцидент з відвіданням заводу свідчить про те, що республіканці готові використовувати будь-які можливості для того, щоб нагнітати таку, я б сказав, навіть близьку до істерії позицію і настрої навколо надання допомоги Україні. У цій історії збіглися іще два фактори. По-перше, місто Скретон, де знаходиться завод, це рідне місто Джо Байдена, що також розцінили як реверанс в бік демократів. А по-друге, Пенсильванія – це один з ключових штатів, за який точиться запекла боротьба. Коли Трамп переміг у 2016 році, то він здобув перемогу по голосах у Пенсильванії. А коли 4 роки потому виборці штату його не підтримали, то він поступився Байдену. Там 50-50 між демократами і республіканцями. І не случайно експерти говорять, що хто победить в Пенсильванії, победить Білий дом. Не случайно. Более того, да в Нижній палаті теж. Там ноздря в ноздрю йдуть кандидати від республіканської партії з кандидатами від демократичної. Поэтому этот штат может быть решающим и для Нижней палаты, с верхней, и для Белого дома. Новий виток скандалу розгорівся, коли спікер парламенту, республіканець Майк Джонсон, написав листа, в якому вимагав від Зеленського негайно звільнити посла України в США Оксану Маркарову, звинувативши її начебто у втручанні в американські вибори на боці Камали Гарріс. Ми перебуваємо в розпалі національних виборів, що викликають гостру боротьбу, і нам не потрібно, щоб іноземні країни втручалися і дозволяли своїй думці бути почутою в такий час. То що ж означає цей скандал? За словами експертів, Україна опинилась в центрі великої політтехнології. Мовляв, Трампу могли порадити підвищити рейтинги за український рахунок. По-моєму, це є до якоїсь міри вияв певного відчаю. Республіканці зрозуміли, що принаймні їхній кандидат Трамп не виграє, можливо, програє, але в кожному разі вже не так лідерує, як колись. І треба якось створити якусь бутафорію, якісь там диверсії, так прямо кажучи, щоб відвернути увагу від того, що ситуація погана. Але чому тоді Трамп передумав? За однією з версій, Дональд провокував президента України на окремий прояв уваги до нього, що врешті і сталося. Адже Трамп погодився на зустріч після того, як заступник посла України написав окремого листа із пропозицією зустрітись, який Трамп оприлюднив у соцмережах. А по-друге, через скандал в таборі республіканців назрів настільки великий розкол, що він змусив відкотити все назад. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже республіканець Борис Пінкус. Його, конечно, прижали. Слушайте, Трамп никто без опоры, на которой он стоит ногами. Кто его опора? Конечно, республиканцы. Ему просто поставили, описали ситуацию, в которой может партия оказаться. Если он будет вот так вот говорить и делать, то это провал полнейший Америки. Это партии наши везде, в Конгрессе и в Белый дом. Провал полнейший. И, конечно, он немножко отрезвел от того, что он наговорил. І от зараз намагається він уже як-то згладити це все. Зрештою, Володимир Зеленський заявив, що зустріч із Трампом була дуже змістовною, і що він представив йому свій план перемоги, що, власне, і було однією з цілей візиту. Також Зеленський побував у американському парламенті, де зустрівся з конгресменами від обох фракцій. Та ключовою, звісно, була зустріч із чинним президентом США. Під час зустрічі з Зеленським у Білому домі Джо Байден оголошує про безпрецедентний військовий пакет на майже 8 мільярдів доларів. Скажу чітко, Росія не переможе у війні, Росія не переможе, Україна переможе, і ми будемо поруч з вами на кожному кроці. Щодо представленого плану перемоги, то в овальному кабінеті його називають набором ініціатив, який США та Україна мають глибше вивчити у наступні тижні.
Ми так і не почули від Байдена те, на що дехто розраховував. Я до цього ставився скептично з самого початку. Це дозволу на використання і дальнобійної зброї американської для ураження цілей на території Росії. Цього не було. Сигнали про те, що рішення про далекобій не буде ухвалене під час цього візиту, лунали ще з самого початку. Після скандалу в Пенсильванії Трамп почав ще активніше заявляти, що у разі перемоги Гарріс справи в Україні лише погіршаться. Тож, якщо після цього Білий Дім дозволив би Києву завдавати далекобійних ударів по Росії, це могло би виглядати як подарований політичний бал Дональду в його так званій антивоєнній риториці. Однак, за словами експертів, це не означає, що питання закрите. Оскільки республіканці кинулися на Зеленського, і з нього зробили жертву, і оскільки вони проти будь-якої допомоги Україні, це принаймні проти великої чи значної допомоги Україні, тут фактично є прекрасний політичний момент – себе заявити як лідером, який свого роду як Черчилль, який зрозумів важливість теперішньої ситуації і зареагував так, як мав зареагувати, постачанням більшої зброї для України. Відомо, що Байден та Зеленський проведуть нову зустріч 12 жовтня у Німеччині у межах Рамштайну, де, зокрема, обговорять і план перемоги. Не виключено, що і питання далекобою також буде перенесене на цю дату. Більш, мені здається, реалістично очікувати те, про що сказав міністр закордонних справ Великої Британії, про дозвіл на використання британо-французьких ракет, типу Storm Shadow, і це, судячи з його заяви, цей дозвіл з боку Сполучених Штатів очікується до кінця цього року. Після зустрічі з Байденом президент мав довгу розмову з кандидаткою у президенти Камалою Гарріс. Вона наголосила, що Америка продовжить підтримку України і що вона погоджується з тим, як у Києві бачать закінчення війни. Я відверто ділюся з вами, пане президенте, що у моїй країні є дехто, хто хоче змусити Україну відмовитися від значної частини своєї суверенної території. Ці пропозиції збігаються з пропозиціями Путіна. І давайте будемо чесні, це не пропозиції миру, це пропозиції про капітуляцію, що є небезпечним і неприйнятним. Під час візиту лідери Великої Сімки, більш ніж 30 країн та Євросоюз, уклали і нові домовленості щодо підтримки та відбудови України. Ця декларація – це аналог безпекових угод, які вже укладені з 26 країнами. І вона допоможе проводити реконструкцію. В межах візиту Зеленський виступив і на 79-й Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Адресат був зрозумілий, кажуть експерти. Це було, на мій погляд, перш за все, звернення до глобального півдня. Наскільки це було переконливо і наскільки цим взагалі можна переконати глобальний південь, ми побачимо під час голосування тих резолюцій, які потрібні нам. Центрами тяжіння глобального півдня виступають Бразилія і Китай, які просувають свій план миру і, більше того, вже створюють міжнародну групу із завершення війни, яку назвали «Друзі миру». Попри різні погляди, українське та китайське керівництво мало двосторонні зустрічі на полях саміту, що саме по собі є досягненням. Тож, наскільки вдалим та ефективним можна назвати цей візит? По-перше, ключовим критерієм є те, що у підсумку Зеленський зустрівся з усіма, з ким і планував. І баланс, врешті-решт, зберегти вдалося. А це надто важливо для співпраці з наступною адміністрацією. Якщо навіть візит не можу оцінити на «отлично», «хорошо». Головної цілі він добився. Виділення денег, обіщених Байденом, 5,9 мільйона, там 2,5 еще это на будущее время, но вот это очень важно, первое. И второе, не менее важное, Трамп, надеюсь, приедет до выборов в Киев. Візит президента – це не просто презентація плану перемоги, кажуть експерти. Це спроба донести до американського істеблішменту важливість підтримки України. І в цьому плані ми зробили все залежне від нас, щоб максимально посилитись, каже президент. План перемоги, представлений Америці, і ми кожен пункт пояснили. Тепер на рівні наших команд ми будемо працювати, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення.
сильні позиції для України. Це швидший мир. Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається. Чи ухвалюватиметься в США якісь рішення до президентських виборів, до яких залишається трохи більше місяця, відкрите питання. Утім, спокійніше в американській політиці за цей час точно не буде. До внутрішньополітичних штормів, які можуть зачепити і нас, як показав останній тиждень, треба бути готовими. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Сьогодні ми оголошуємо збір на спецпідрозділ ГУР «Кракен». Хлопці відкрили банку, аби зібрати кошти на реби «Синиця». Це захист їхньої броні під час спецоперацій, якими так славиться цей спецпідрозділ. Давайте допоможемо нашим крутим захисникам. QR-код ви бачите на екрані. Разом ми потужна сила.